Для студентів і не тільки. Поблизу одного з гуртожитків Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника встановили майданчик для спортивного дозвілля. І хоча такі споруди в Івано-Франківську відкривають не вперше, ця подія є унікальним прикладом успішної співпраці місцевої влади і громадського суспільства. Чому, знають наші кореспонденти. Цього року Івано-Франківську започаткували бюджет участі, тобто громадяни прямим голосуванням в інтернеті мали можливість обрати 12 соціальних об'єктів, які, на їхню думку, є найбільш важливими для міста. Студенти Прикарпатського національного університету провели спеціальну кампанію, під час якої заохочували своїх товаришів голосувати саме за встановлення спортивного майданчика поблизу гуртожитку номер 5. Приєдналися до цього і викладачі. Це було достатньо складно, там треба було зареєструватися через банківську карточку. І, відповідно, 10 проєктів проходило. 500 тисяч було виділено, 10 проєктів проходило по 50 тисяч, ми цей проєкт виграли. Сподіваюся, на другий рік так само будемо боротися. І це є от реальний крок до децентралізації, до передачі влади на місця громадянам. Тобто це коли люди самі впливають на владу і вирішують, як має розвиватися місто. Це дасть можливість студентам відпочивати, проводити час на подвір'ї, на вулиці, на свіжому повітрі. Плюс, я чому підмітив, один з плюсів, тому що ми ще плануємо зробити баскетбольну площадку. Також при кращому отепленні, коли вже буде погода більш сприятлива, ми засипаємо поле піском. І це все сприяє тому, щоб наші студенти розвивались, як то кажеться, в здоровому тілі здоров'я. Загалом кошторис проєкту – 50 тисяч гривень. У цю суму, окрім самих тренажерів, хоч і затрати на їхнє встановлення. Ректор Прикарпатського університету переконаний, що майданчик слугуватиме довго, адже студенти та мешканці довколишніх будинків, які теж приєдналися до голосування, будуть дбайливо ставитися до цього об'єкту. Як ви бачите, вони є відкритого типу, і як і діти, так і дорослі, які проживають в цьому районі, мають можливість займатися спортом. Воно творить добру атмосферу, таку суспільну, громадську. І саме головне, що, знову ж таки, закликає нас проводити здоровий спосіб життя і знімає багато інших соціальних негативних проблем, які виникають внаслідок того, коли молодь не має чим займатися. Тож наразі активісти студентського профкому уже готуються подавати заявки на наступний рік. У міській раді вже пообіцяли, що 2017-го бюджет участі буде розширено.